Щоліта до лікарень краю потрапляють пацієнти з укусами змій. Цього року до обласної дитячої лікарні госпіталізували двох хлопців. Чим небезпечні плазуни і як з ними правильно поводитися, дізнавалася Валентина Павлишин. На Тернопільщині живе 4 види змій – мідянка, лісовий полос, вуж та гадюка. Отруєною є лише гадюка. Та не спеціалісту важко визначити, що це за вид. Найбільше плазунів у Монастириському, Шумському, Гусятинському та Кременецькому районах. Та зустріти можна в кожному лісі. Ми на цьому року мали тільки одну, на щастя, таку травму. Дитина була вакцинована, все як нормально. Але також тут антидоти, сироватки, на жаль, теж тут великим сумнівом, тому що їх теж немає. Якщо будуть поступати діти таких, на жаль, ми можемо і не дати нормальної, спеціалізованої такої допомоги. Гадюки звичайні невеликі змії. Зазвичай їхня довжина від 30 до 50 сантиметрів. Забарвлення від світло-сірого до мідно-червоного та чорного з ромбічним малюнком на спині. Проживають на лісових галявинах та у лісосмугах. Люблять сонячні місця. Від змії не слід втікати, слід зупинитися і ні в якому разі не намагатися вхопити змію і відкинути змію. Тому що вона, внаслідок того, що вона захищається, вона може напасти. Здавалося б, страх укусу змії або ж серпентофобія закладений у нас на рівні інстинкту. Та часто агресію проявляють саме люди. В минулому році до нас з одного із районів був хлопчик, якого змія укусила двічі. Значить, укусила змія, він вирішив її відірвати голову. Коли він її зловив, вона його вкусила ще раз. І в реанімації йому надана допомога вже. Я приходжу, кажу, ну навіщо ти це робив? Каже, але голову я її все-таки відірвав. Якщо вас вкусила саме гадюка, симптоми розвиваються стрімко. За 15-30 хвилин діяти треба швидко і правильно. Якщо вже сталася така прикра пригода, що змія вкусила, не намагайтеся бігти, спиніться. Краще сісти і заспокоїтися першим ділом і максимально витиснути з місця укусу кров, яка в тому місці з'явилася. І якщо поряд немає людей, які вам можуть допомогти, ви самі намагайтеся відсмоктати в міст укусу. Враховуючи такий метод допомоги, вважається, що зміїна отрута десь до 50% покидає організм, якщо протягом 10-15 хвилин активно відсмоктувати і спльовувати цю слину. Після того бажано добре промити ротову порожнину, чим ви поряд маєте, але ні в якому разі не алкоголем. Ну, для дітей це взагалі заборонено, а для дорослих також, щоб ви це мали на увазі. Те місце, в яке укусила вас змія, намагайтеся максимально імобілізувати. Тобто, якщо це нога, прибинтувати будь-які підручні засоби, щоб ця нога максимально не рухалася. Якщо це рука, так само прибинтувати її чи до тіла, або просто намагати її не рухатися. Після укусу змії з'являється доволі помірно наростаючий, але інтенсивний біль. Максимально пийте багато рідини. Хто вам може допомогти, щоб якомога швидше доставили вас до стаціонару? Якщо це дійсно отруєна змія, симптоми отруєння розвиваються доволі швидко. В чому вони проявляються? Це першим ділом ознаки шокового стану. З'являється рясне потовиділення, людина починає активно потіти, пришвидшується пульс, з'являється задишка. І навіть до того, що людина може втратити притомність. В нашому краї є отруєні змії, і кожного року в лікарні госпіталізують їхніх жертв. Якщо підозрюєте, що вас вкусила змія, не легковажте. Звертайтеся до лікувального закладу, де зможуть допомогти.